Щоб діти не мерзли взимку, тут подбали ще влітку. У приміщеннях Тячівської школи номер 2 тепло та затишно. А все тому, що заклад повністю утеплили, а систему опалення оновили. В цьому році нам вдалося дуже багато зробити за допомогою Тячівської міської ради, громади в цілому. Теплосанація нашого навчального закладу повністю замінено батареї. Повністю. Багато що зроблено для учнів перших класів. Налаштовано їм приміщення, окреме приміщення, де можливість є і займатися, відпочивати. Тячівська міськрада замовила для кожного з перших класів меблі. В школі навчаються понад 400 учнів. Умовами задоволені як педагоги, так і самі діти та їх батьки. Тепло, затишно. У нас математика кожен день, та й учимо букви. Тут як вдома. Усі роботи виконали під час літніх канікул, щоб згодом не переривати навчальний процес. Фасад школи не просто утеплили, а зробили його більш яскравим. Ми провели термосанацію школи. Це гроші, які виділили Міністерством розвитку інфраструктури. На це було 1 900 000 плюс 10% співфінансування нашого бюджету. А ми свого боку, ще то, що ми виділили, ми ще на поточний ремонт виділили 200 000, де провели заміну полів, побілку у класах, заміну електрики і так далі. Опалення в школі ще не вмикали, адже тепло тут зберігають пластику, вікна та теплі стіни. А як прийдуть холоди, зможуть в школі ще й заощаджувати, адже обігрівати вже утеплені приміщення завжди значно дешевше.